В одному із райцентрів Тернопільщини платять гроші за прийом вуличних собак у власних домівках. У той же час Тернопіль залишається чи не єдиним обласним центром, де немає притулку для бездомних тварин. Як вирішити цю проблему – відповіді дивіться у сюжеті. А є в Тернополі проблема з безпритульними тваринами? Є. А як її вирішити, трошки покращити? Щоб люди були якісь добріші до тварин і не викидали їх як бездомних. Дуже велика проблема. Я рахую, що обов'язково треба її вирішити, бо то означає, що у нас хворе суспільство. Я відношуся до любителів і котів, і собак, і годую, і допомагаю. Але то треба на якомусь такому загальномісцевому рівні і на державному рівні. Напевно, якісь треба збирати чи внески, чи виділяти з бюджету, щоб організовувалися якісь притулки, щоб могли, ну так як мистецтво підтримують, так і цю справу треба підтримувати. Можливо, на добровільних внесках, можливо, з бюджету. Тобто якось треба шукати вихід. Так, будинки для бездомних собак. Мабуть, треба. За містом чи в місті? А де в місті? Як в місті створювати? За містом? Мабуть. Звичайно, є. Безпритульні тварини – це такі, все ж таки, жива тваринка потребує догляду, потребує опіки, потребує годування і так далі. Так що їх багато є. А як вирішити? Ну, стерилізувати, по-перше, стерилізувати, по-друге, створювати відповідні такі спеціальні заклади, де ви за ними доглядали, давали людям таких, які хотіли б їх утримувати. Цю проблему треба вирішувати так, як у всьому цивілізованому світі. Так. А як її вирішити? Ну, мені здається, що люди повинні більше допомагати безпритульним собакам, давати їм їжу, піклуватися більше про них. Потрібно їм допомагати і, можливо, створювати якісь притулки, щоб їм було де жити. І, так. Або якщо якась людина хоче завести собі собаку, щоб взяти її просто з притулка, і тоді їх буде менше.